Найвищі відзнаки міста загиблим захисникам. В День українського добровольця 14 березня в міськраді відбулося вручення нагород посмертно. На захід запросили рідних військових, які віддали життя за Україну. Відзнаки за заслуги перед містом посмертно присвоєно сімом южненцям. Пам'ять полеглих героїв шанували хвилиною мовчання. Я не можу бути в стороні. Я не можу, ну, говорит, просто я как отец, как муж, говорит, кто вас защитит. Писал каждый день, не переживайте, со мной все в порядке. Последний раз это было 12 марта. Не переживайте, со мной все в порядке. Естественно, о том, что происходило там, конечно, как и все военные, он не говорил. Вот. И вот 15 марта в том году вот нам сыну сказали, что он погиб. Мы маємо завжди пам'ятати, що для нас свобода, що для нас ця війна і що зробили наші хлопці. От. І це ми не маємо права забувати ніколи. Він ценоріжний камінь родини був. Дуже вдячні йому від щирого серця, бо нам ніби сонце зайшло, закотилося, осиротіли ми. Його родина, його дружина, його дітки. Наші воїни там кладуть своє життя за нову Україну, за світлу Україну. Ми ведемо всю Європу за собою, ми показуємо, який це стійкий, який це благородний, чесний народ. Слава героям, слава сину моєму. Тяжко убити синів. Денис Опанаскович перші дні повномасштабної війни Росії проти України пішов боронити рідну землю. Загинув у боях з окупантами на Херсонщині. Довгий час вважався зниклим безвісти. Указом президента України від 2 березня йому присвоєно орден «За мужність» 3 ступеня – посмертно, а також найвищу відзнаку міста. Те, що ми вшановуємо наших захисників, це наша історія, приклад нашому поколінню, майбутньому. Якою ціною нам все це вдається, дуже тяжко і важко, коли молоді, здорові хлопці, майбутнє нашої країни, гинуть за нашу країну. Дуже хотілося б, щоб це швидше завершилось і всі ми жили в щасливій країні, і наші діти раділи сонцю, весні, літу. Батькам, бабусям, дідусям. Неповнолітнім дітям воїнів, які стали на захист України та полягли в бою, виплачуватимуть щомісячну матеріальну допомогу. Змінився, безумовно, підхід к відзнакам, які видавалися значним мешканцям міста. Це започатковано в цьому році і за заслуги перед містом отримали всі загиблі. В такий складний час. Так, ми дійсно довго обговорювали, яким чином ми могли б віддячити цим людям. І, напевно, правильне рішення було запропоноване. Я дуже дякую депутатському корпусу, що підтримали нас. Всі діти загиблих воїнів, які в нас, а вони в нас всі отримали це високу нагороду міста, будуть отримувати матеріальну допомогу в розмірі 5 тисяч гривень щомісячно до повноліття. Ну, крім того, це безумовно вшанування меморіальними досками і пам'ятними відзнаками. Відзнаку за заслуги перед містом посмертно присвоєно Олегу Чаурі, Денису Опанасковичу, Станіславу Годовенко, Сергію Чайківському, Руслану Жорняку, Віктору Кравченку, Сергію Желтякову. Вічна пам'ять та слава героям! Шевченко мовою кохання, мовою кольорів та образів. Забуті та непопулярні моменти життєвого шляху Тараса Шевченка описав мистецтвознавець Володимир Островський. Експерт провів пізнавальну лекцію 12 березня на базі ліцею імені Чорновола. Це моя місія. Моя місія – щось розповісти про культуру. І так, щоб діти, в основному я стараюсь для дітей, щоб діти, ну і дорослі, захотіли це самі потім десь ще піти і пошукати. Тому я дуже люблю робити домашні завдання. Ну сьогодні вже не зробив. Ну такі, знаєте, напівжартома, напівсерйозно. От я можу показати картину і сказати, а от хто тут зображений, будь ласка, вже знайдіть самі, наступного разу мені скажете.
Шевченко постав перед слухачами лекції як звичайна людина з емоціями та слабкостями, адже мета зустрічі була показати не бронзового кобзаря, а різність особистості Тараса Шевченка. Для цього мистецтвознавець зробив акцент на художній творчості майстра. На лекцію запросили друзі, за що їм дуже вдячний. Зацікавила тема Шевченка, але це не дивно, бо нещодавно був день народження Шевченка, і дуже багато навколо теми Шевченка взагалі. І коли ми дізналися, що буде така цікава тема, не бронзовий Шевченка, так, тобто не той Шевченко, про якого ми вже досить багато знаємо, а щось таке, про що ми дізнаємось перший раз, ну, в мене не було сумнівів, треба було йти. В рамках зустрічі Володимир Островський проанонсував та запросив слухачів до ексклюзивної тематичної виставки «Графіки Тараса Шевченка» в Одеському музеї західного та східного мистецтва. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВМІГ Южне. Підписуйтесь на канали Южинського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. До Южного з робочим візитом приїхав представник Одеського регіонального офісу проєкту «Гаверла». Зустріч відбулася в міськраді 13 березня. В'ячеслав Голинський обговорив подальшу співпрацю та партнерство Южницької громади з проєктом «Гаверла». Міжнародна урядова організація має на меті продовжувати підтримувати та обмінюватися досвідом з органами місцевого самоврядування. В робочому порядку з'ясувати, які є потреби в громаді, в яких напрямках, і серед того, що ми вже пропонуємо, і в інших, скажімо так, галузях ви потребуєте експертної допомоги, співпраці або допомоги будь-якого плану. Я хочу підкреслити, що в принципі та допомога матеріальними засобами, яка надавалась, вона досить велика, але це не є основна спрямованість нашого проєкту. Ми працюємо, як я сказав, три основні цілі. Ми працюємо по місцевому самоврядуванню. В проєкті «Гаверла» беруть участь 7 областей України. Це 65 територіальних громад. Співробітництво відбувається напряму з координаторами проєкту та органами місцевого самоврядування. На місцях краще знають, куди і на що потрібні сьогодні кошти. Я думаю, що обласна адміністрація не може знати, що, які проблеми в кожній громаді на території Одеського регіону. Ну, це не тільки Одеського, Миколаївських, там, я не знаю, Закарпаття, Львів, там, і Дніпропетровськ і так далі. Я думаю, що і подальшому будемо з ними співпрацювати. Зараз ми будемо давати заявку, що ми будемо просити, давати заявку, де б ми могли разом співпрацювати в цьому плані. Там питання стоїть не тільки, наприклад, в матеріальних якихось цінностях чи фінансових. Ні, фінансових там зовсім не стоїть питання. А може такі разом можемо відпрацьовувати проекти структурні, фінансові, там питання внутрішньої ревізії. Южне підписало меморандум про співпрацю у 2022 році. В межах проєкту USAID «Гаверла» громад вже надійшло обладнання на суму понад 2 мільйони гривень. Я особисто для себе винесла корисну інформацію щодо подальшої реалізації стратегії, яку ми нещодавно була прийнята на сесії, про допомогу в її реалізації, про допомогу створення додаткових документів, які мають бути в унісон основному документу, і фахівці проєкту «Гаверла» нам із задоволенням з цим будуть допомагати. Тому це дуже корисно для нас повчитися і зробити дійсно такі документи потужні і реалізувати. Повне відео візиту представника проєкту «Гаверла» дивіться в програмі «Об'єктив».15 медалей поповнили Южницьку скарбничку. Вихованці ДЮСК «Кемпо» повернулися з чемпіонату Одеської області. 13 березня кікбоксерів урочисто нагородили в колі тренерів та батьків. 3 бронзових, 8 срібних та 4 золотих медалей. Такий підсумок змагань для южницьких спортсменів. Дуже класно, добре. Виграв 2 бої, отримав перше місце за змагання. Старався дуже добре. Коли вони били ногою, я йшов і добивав руками.
було дуже страшно мені. Я боявся, що я виграю третє місце, але мені попався мій же суперник, з яким я дуже давно і дружу, і його завжди виграю. Чемпіонат Одеської області з кікбоксингу ВАКО проходив у Чорноморську. Участь брали близько 150 спортсменів всіх вікових категорій. Южненці були представлені у всіх розділах татамі-дисциплін та у розділі К1 на рингу. Олег Барков зауважує, що планували на ці змагання повести більше спортсменів з Южного. Так, команда поїхала маленька. Причина така, що у нас було багато дітей, які хотіли поїхати, і дуже багато дівчинок наших хотіли поїхати. Але, к сожалению, не було людей в весових категоріях. І нам прийшлося їх просто не брати. Ми зняли 12 дітей, к сожалению. Не могли поїхати. Вот. Все остальное, сама организация, это, ну, все очень душевно. Все очень душевно, потому что давно не виделись, давно не спарринговались, все время в своем клубе, в собственном соку, между собой. Наступними змаганнями, в яких візьмуть участь южненські кікбоксери, має бути чемпіонат України серед кадетів та юніорів.